В опозиційній платформі «За життя» звинуватили президента України у плагіаті. Про це йдеться у заяві співголови партії Віктора Медведчука. За словами політика, указ глави держави про цілі розвитку України до 2030 року – це копія документа ООН. До прикладу, у тексті чомусь йдеться про необхідність захисту українських океанів. Утім, ні слова про відновлення миру у державі та врегулювання ситуації на Донбасі. А, власне, це, на думку політика, має бути пріоритетом для України.